І раптом вони всі затихли всередині, почали сприймати один одного, дихати разом, діяти разом, знаходити разом фінал, який вони не знали, коли і де буде. Лялька реагує на тканину, і це зображує те, як тіло реагує на рух простору і на об'єкти в просторі. І це і є відповіді, мені здається, на те, чому тут архітектура є. Початково я був дещо скептично налаштований до цього курсу, оскільки це щось абсолютно нове для загалом української освіти. В цьому просторі ми провели 5 зустрічей безпосередньо зі мною, і 3 з них були без світла. Так що в перший раз, коли ми працювали без світла, я був так трошки спантеличений і не до кінця знав, як мені на це реагувати, але прийняв задані обставини. Очевидно, це навіть в якомусь сенсі якось так для мене було творчою провокацією, бо я зрозумів, що окей, ну така реальність, і ми продовжуємо працювати в часі війни, і ми продовжуємо робити свою роботу, і це десь навіть надихає, і окей, які нові можливості це відкриває. І насправді, з точки зору методологічної, це теж було дуже цікаво, бо моя частина курсу великою мірою про чутливість тілесну, про тілесну взаємодію, про те, як вони групою можуть один одного починати відчувати, як вони можуть звертати більшу увагу на простір, який займає їхнє тіло, не думати про це, а відчувати свої кордони, відчувати свій ритм, відчувати себе в просторі. І це, звичайно, підвищує необхідність бути більш включеними тілесно. І від того вони, в принципі, працювали більш сфокусовано в таких випадках. Багато хто вважає, що архітектура – це проєктування будівель, а в енциклопедії можна прочитати, що архітектура – це вид мистецтва. Мені здається, що архітекторам треба більше мистецтва. І тоді вони будуть думати про образ, і коли думаєш про образ фінальний, да, тримаєш його в голові, то всі інші засоби досягнення цього образу, вони відбуваються якби самі собою. Саме через графіку з Костянтином Зоркіним спочатку було по-новому для мене, після досвіду художньої школи, вивчати те, як академічний малюнок можна змінювати, і як можна з аркушу паперу діставати глибину, діставати об'єм зовсім новими шляхами, не такими звичними, як це в класичному підході. Було дуже цікаво просто дослідити простір зовсім під іншим кутом. Це дуже цінно досліджувати простір наче зсередини, а не ззовні, як це роблять в більшості архітектурних шкіл, стати учасником і головним діячем простору, власне, чим і ми займалися на цьому курсі. Перша частина – це малюнок, друга – це лялька, і третій – це перформанс фінальний, який вже вмикає оці механізми внутрішнього руху, які є в людині, просто ми багато чого не помічаємо, а тут нас прокидається це відчуття, як ми рухаємося, хто ми, але для цього треба відсторонитися. Тобто треба спроєктувати себе на щось, на предмет. Рух точки, який формує лінію, так само як палиця, як лінія, яким чином можна цю лінію намалювати в просторі, яким чином ця палиця раптом може сформувати площину. І це вже дуже простий такий принцип ніби, але потребує включеності тілесної, потребує моєї проєкції себе на цей об'єкт. А коли їх декілька? А коли їх 3, а коли їх 5, вони починають формувати простір разом. Основна мета, як на мене, як я зрозуміла, було синхронізуватись усіма, починати бути уважним до своїх колег, до ляльки, до простору, відчувати і вірити в цей простір, не просто вірити, створювати його, і створювати його не тільки для глядача, а й для себе. Відповідно, це не можна наперед визначити сюжет чи завчити рухи, інакше це буде зовсім про інше. Це про чуттєвість до навколишнього середовища, мені здається. Тобто я впевнений і я відчуваю, що цей курс дійсно змінив у мені власне оце сприйняття. Я став набагато точніше і передавати простір навколо себе своїм тілом. Це дійсно була саме комбінація курсів, вони йшли паралельно,
І було цікаво відслідковувати, як асиметрія понять і взагалі те, що ми вивчали на цих предметах, потім в якийсь момент дуже органічно з'єдналась і якось по-новому почало з'являтися бачення того, як працювати з простором. Якщо я роблю щось у просторі, мені треба спочатку подумати, хто я, а що таке простір, а що таке роблю. Да? Тобто три слова «я роблю» там, і щось, і навіщо я це роблю. Але що таке простір, що таке я у просторі, і як це робити щось у просторі, це треба усвідомити, це абстракція. І з цієї абстракції починався, я думаю, Баухаус, починався конструктивізм і взагалі багато авангардних течій. В принципі, зробили мистецтво, акт мистецтва відбувся. От мистецтво необхідно архітекторам, і крім проєктування, їм треба робити речі, може, не такі функціональні, не такі утилітарні, але які засвоюються внутрішньо.